Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас цікаву та актуальну інформацію зі світу спорту. Перші перемоги є. На базі львівського легкоатлетичного манежу СКА стартував міжнародний турнір «Відкритий кубок Львова з боксу». Уже відбулося 10 попередніх поєдинків. Як справи у львів'ян та яка атмосфера панує на змаганнях, розповість Софія Козаренко. У червоному куті Берегам Арутюнян із Арарату, у синьому – львів'янин Назар Курочин. Цим боєм і відкривали Кубок Львова. Спортсмен із міста Лева – триразовий чемпіон України серед еліти. Але суперник у нього теж не з простих – цьогорічний срібний призер чемпіонату в Вірменії. У доволі рівному поєдинку глядачі побачили класні удари у виконанні обидвох боксерів. Але за роздільним рішенням суддів перемогу здобуває Арутюнян. На жаль, сьогодні у нас львівський Курочин програв армянину, як ви бачили. Але надіємося, що ще Іван Данча покаже результат, куля. Так що Гриців Олександр, також ми надіємося, що хлопці вдало виступлять. Майстер спорту з боксу Іван Данча лише придивляється до боїв. Львів'янин вийде на ринг на другий день турніру. Каже, до поєдинку готовий. Ми вже приготувались. Підготовчий збір був у Львові. Перед тим у нас був буквально тиждень назад чемпіонат України. Я думаю, ми готові на всі 100. Загалом за трофей змагаються 55 учасників з 8 країн. Вони визначають найсильніших за олімпійською системою, тобто боксують на вибування. У вазі 81 кілограм на ринг вийшли киянин Ігор Грищенко та кубинець Бенкомо Торес Осней. Кубинець зумів знайти підступи до українця. Отож, за одноголосним рішенням суддів проходить далі. Ігор хоч і поступився, каже, бій був цікавий. З кубинцями не зустрічався. Цікавий бій, він більш на такий, він більш інтересний, в ньому більше такої якоїсь агонії, більше драйву, більше вогню. І ти, як майстер, дерешся, щоб показати клас, а не там якось, аби вирубити. Це був хороший бій, у суперника добрий рівень. Я згадав усе, що вмію, і показав це на рингу. Відкритий Кубок Львова триватиме до суботи, 12 жовтня. Фінальні поєдинки розпочнуться на базі легкоатлетичного манежу СКА о 15-й. Софія Козаренко, Альбіна Дмитрова, «Правда спорт», телеканал НТА. Перемоги не здобули та бій дали у Палаці спорту Галичина. Завершився відкритий Кубок Львова з волейболу. На майданчик вийшли команди з України, Польщі та Туреччини. Куди у підсумку вирушив трофей – далі у сюжеті. Багряна атрибутика, запальна атмосфера та непересічні команди. За відкритий Кубок Львова з волейболу позмагалися 4 колективи, які зіграли за коловою системою. Місцеві Барком Кажани, польський Ресовія та Цират Енеа Чарний Радом, а також турецький Галатасарай. У перший день вболівали за львів'ян у матчі проти суперників зі Стамбулу. Зібралися хороші суперники, дуже достойні команди, але це для нас плюс. В таких іграх набирається досвід. А досвіду набиратися дійсно було в кого. Адже гостей зі Стамбула добре знають і на міжнародній арені. Гравці Галатасараю стали другою командою Кубка ЄКВ. У фіналі вони поступилися італійському ВК Трентіно. Тим не менше, львів'яни зуміли дати суперникам бій. Перший сет виграли 25-16. Ось зараз помилка блокуючого, але залишать м'яч вгорі. Турки однак без боротьби ні, не залишили. Не зумів їхній ліберо перекинув м'яч на сторону. Та наступні три партії для львів'ян були менш вдалими – 25-18 і двічі 25-20. Перемогу здобувають волейболісти з Туреччини. Барком Кажани – хороша команда, я її знаю. У нашому колективі на матч вийшли нові гравці. Загалом мені поєдинок сподобався. У наступний ігровий день господарі змагань вийшли на поле проти польської команди «Цират Енеа Чарний Радом». Цей поєдинок теж не був простим. Суперники грали на рівні, а перемогу у партіях здобували із мінімально необхідною різницею очок. Кажани зуміли записати на свою користь другий сет, однак у інших трьох свою перевагу довели поляки. Ми у Львові вже вдруге. Нас запросили, і ми цьому дуже раді. Якщо є можливість зіграти товариські матчі перед чемпіонатом, то завжди стараємось це робити. Наразі на початку сезону нам трохи не вистачає, мабуть, концентрації. Не можу сказати про зіграність, але концентрація грає, напевно, важливу роль на даний момент. Наступними суперниками кажанів знову були поляки. Щоправда, цього разу – клуб «Ресовія». Якщо в першому сеті переконливу перемогу здобули гості – 25-19, то в другому не менш впевнено святкували львів'яни – 18-25. Та гравці «Ресовії» добряче зібралися і наступні два періоди записали на свою користь. До слова, останній сет мав мега-напружену кінцівку. Та крилаті таки поступаються – 24-26.
Сьогодні по змісту грали вже значно краще. Ми боролися в кожній партії, мали шанс. Той сет, який виграли, зіграли дуже класно. За ці три дні добре, що вловили ритм. Трохи бракує стабільності. Маємо гарні шанси добити м'ячі, але ще не зовсім вірні рішення приймаємо. У підсумку Кубок Львова з волейболу вирушив до Польщі. Головний трофей здобула команда з Радома. А для львівських кажанів турнір став хорошою підготовкою до старту чемпіонату української суперліги. Софія Козиренко, Правда Спорт, телеканал НТА. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!